Я хочу прочитати вірш колишньої викладачки нашого коледжу, а тепер завідувачки дитячого відділення Новгород-Сіверської міської лікарні Ірхи Тетяни Павлівни, який якнайкраще ілюструє мій внутрішній стан сьогодні. І, я гадаю, внутрішній стан багатьох з нас. Ледь світало. Від залпів прокинулось місто. В нашу землю залізла північна чума. Від безчинства, вогню і ракетного свисту досі спокою й віри в майбутнє нема. Хіба можна пробачити? Як це забути? У зруйнованих школах спинилася мить. За вікном вже бузок, а у серці ще лютий. І ще травень минулий шибками дзвенить. Сотні втрачених мрій і розбитих домівок. Сотні тисяч надій і мільйони чекань. Море сліз, нарікань і світами мандрівок. Повернутись додому дитячих благань. Не втамується біль і не висохнуть сльози. Над Десною бренить материнська печаль. Тих, хто душу і тіло віддав перемозі, на колінах проводим у вічності даль. Але ми – українці, і правда за нами. Нам чужого не треба, ми честь зберегли. Хай лунають дзвінки над горами й полями. Прокидайся скоріше, ми перемогли!